Натовп зібрався біля магазину на вулиці Духновича в селі Коритняни, що на Ужгородщині. Люди обурені, руками мають перебої з водопостачанням, а подекуди води немає місяцями. У нас роками води немає, роками. Ми ходимо на головну сюди, відрами ходили, носили додому. І це постійно у нас. Раніше було тільки влітку не було води. Там 3 місяці. Тепер отак, березень, квітень, нема води і аж до жовтня-листопада. Проблема в тому, що взагалі вода не є в трубах. І то, що давлення не дають, це точно. Протягом останніх 5 років дуже часті перебої у нас з водою. Є прориви на водогоні, часто проводяться ремонтні роботи. Я живу, у нас остання точка по центральній вулиці, останній будинок. Ми самі собі прокладали воду. Спочатку у мене було враження, що нам не дають відповідний тиск води, водоканал. Особливо от, перед вихідними днями робочими. У мене таке враження було. Ну і звичайно, що водогін не в належному є стані. Часті прориви, є витоки води. І за цього, звичайно, і борги. Люди ж не будуть платити за витоки води. Я вважаю, що з водогоном треба робити якийсь лад в селі. Тутешні кажуть, звертались до сільського голови з проблемою, та питання досі не вирішене. Проблема водопостачання у всьому селі є, в зв'язку з тим, що мережі вже знаходяться у занедбаному стані. Ми зі своєї сторони регулярно їх ремонтуємо, при кожному витоку звертаємося до громади, якщо десь хтось побачить, щоб давлення було. І ми поміняли 2 підводящі мережі, це одна в Кінчичі, одна в Коритнянах. Загальна протяжність біля 3 кілометрів, це все, що ми могли зробити на сьогоднішній час. Водоканал веде себе як монополіст, і виходить, що село, незалежно від цих всіх дій, які робить на благо нашої громади, виходить, є заложником іншої територіальної громади, а саме міста Ужгорода, через те, що КП «Водоканал» добуває і на нашій території часткову воду. Скарги про неналежне водопостачання абонентів села Коритняни надійшли й до водоканалу Ужгорода. Що стосується Коритнянської сільської ради, були зауваження про малий тиск. Але скажу інше, якщо ми говоримо про малий тиск на деяких кінцевих вулицях, то на суміжних протилежних вулицях люди скаржаться на те, що цей тиск є надлишковий і у них зриває сантехніку. Тому в мене питання, чи ми занижуємо тиск, чи не знижуємо. Відповідно, не знижуємо, да, бачимо ситуацію. Вирішення – це реалізація наявного проєкту реконструкції водопровідних мереж села Коритняни. Водопровідна мережа перебуває на балансі сільської ради. У 2016 році розроблений проєкт її реконструкції, частково реалізований. Прокладено основні магістралі від точки балансової належності міських водопроводів до входу в село. Залишилося замінити внутрішні мережі населеного пункту. Він біля 18 мільйонів, але він не перерахований. Якщо його перерахувати, я думаю, вартість буде більше 20 мільйонів. Цей проєкт непосильний для нашої територіальної громади. Є 2 виходи ситуації. Ми вже 3-й рік даємо на міжрегіон, або так станеться, що нам дадуть кошти, або вже надія на об'єднану територіальну громаду, де буде свій бюджет більш збільшений, бо своїми силами ми не виходимо. Ми закриваємо всі витоки, витоки регулярно, але бюджет наш не дозволяє відремонтувати всю мережу в селі. Буду звертатись і частково, щоб виділили із районного бюджету, хоча б частково поміняти, вирішити цю проблему. А також нагально потрібно звернутися в більш масштабнішому полі. Це тепер вже є новий голова обласної адміністрації. І звернусь до нього, включити в перелік питань, щоб подали у Мінрегіон, щоб із Державного фонду регіонального розвитку були виділені кошти і щоб вирішити цю проблему. Якщо не реконструювати сільський водогін, втрати води, а відповідно і борги будуть тільки наростати. Станом на 27 квітня цього року заборгованість 20 мільйонів гривень. Проте це не єдина проблема села Коритняни. Мова ще й про відсутність каналізації, використання санітарної зони, підземельні ділянки населенню, протистояння між водоканалом і сільською радою та загроза водопостачання місту Ужгород. Детальніше про все у підсумковій програмі «7 днів».